Юрій Камельчук, от перед тим, як ми ще одного гостя по скайпу доєднаємо, ну, от вам, вас немає такого також відчуття, що дуже багато рішень ситуативних, багато рішень потім наступних, які просто перекреслюють попередні і так далі? Дивіться, в таких обставинах, в яких наша країна зараз розвивається, ситуативні рішення – це частина менеджменту. І я думаю, що не дадуть збрехати багато експертів, які займаються консультуванням топ-керівників великого бізнесу, що складно робити навіть планування більше, ніж на рік, а подекуди в багатьох компаніях більше, ніж на 3 місяці. Тому швидка реакція, якщо щось іде не так ефективно, чи щось іде де не згідно інтересів держави України, я думаю, є абсолютно нормальним. Звичайно, нам би хотілося мати злагоджену, суцільну, так би мовити, і ефективну, результативну команду вже тут і зараз. Проте йде підбір кадрів. І на такому рівні він не може відбутися, знаєте, з якимись поблажками до людей і 20 шансами на успіх чи там очікуванням якогось там надзвичайного прориву. От вже завтра, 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 завтра. Завтраків, так би мовити, вибачте на слові, ми вже наїлися. Нам потрібен або результат, або нова людина. Я думаю, це частина підбору персоналу є загалом для того, щоб викристалізувати чіткі параметри до тієї людини, і в тому числі параметри її відповідальності перед державою та всіма людьми. Можна одне слово? Можна, пане Олексію, слухаємо вас. Я репліку просто сказав колега, дійсно, я з ним погоджуюсь, що завтра, завтра, завтра всім навридло, і замість завтраків не можеш дати результат, значить потрібна нова людина. Але ж це в першу чергу стосується самого Зеленського. Скільки завтра, завтра, завтра? Ви кажете, в таких умовах, в яких країна розвивається. Та про який розвиток країни ми кажемо? На ВВП почало падати в січні місяці до коронавірусу. Зараз все летить в прірву. Бюджетна катастрофа, економічна катастрофа, уряд не сформований. Це просто якесь жахіття. І ви кажете про те, що ось країна розвивається. Куди вона розвивається? І якщо людина дійсно, яка не дала результат, має йти, то починати президент має з себе, Зеленського. Дуже доречно до нас доєднується Тимофій Мілованов. Відповідайте, пане Юрію, а Тимофій Мілованов до нас доєднується на інший екран. Дуже коротко Тимофію віддаю слово. Олексій, тоді за вашою логікою, якщо у вас не вийшло зробити те, чого ви обіцяли і прагнули, ви не повинні були йти в парламент. Чому? А що в мене не вийшло в парламенті, я вибачаюсь? Це не я обіцяв кінець епохи бідності. Це не я обіцяв кінець епохи жадібності. Це не я обіцяв, прийде весна, посадки будуть. Це не я провів гвалтівника неповнолітньої в парламент і посадив його парламентарем. Це не я підписую капітуляційні ради в Мінську з так званими ДНР і ЛНР. Вибачте, тут мені здається, ваша репліка є абсолютно недоречна. Добре, вам даємо другий шанс. Один депутат, так як ви зараз задаєте питання мені особисто, не має повноцінного впливу, як, скажімо, один прем'єр-міністр, який має набагато більше влади, як один президент в тому числі. Але ви там не один, ви там не один, у вас ціла більшість. Власне. Ну, давайте так, є моя особиста позиція і є можливості всієї фракції, більшості, в тому числі Кабміну. Що стосується Кабміну, відповідаю, і вже не вперше. Повторюся ще раз, я не вважаю дії Кабміну достатніми. Я вважаю, що міри по карантину, які вони вводили, в деякій частині є неправильними, неадекватними і несправедливими. Особливо це те, що стосується торгових об'єктів, таких як епіцентр, таких як окремі ресторани, яким дозволяють працювати. І в той же час забороняють працювати звичайним ринкам, забороняють працювати непродуктовим магазином, де немає такої скупчення людей. Я вважаю, вони могли би працювати. Сфера послуг могла би працювати, звичайно, з обмеженнями певними, не обмеженнями, а засобами захисту спеціальними. І ось це повинна влада контролювати на місцях, власне, а не просто заборонити і тоді думати, що з цим робити і де шукати допомогу. Я вважаю, що Кабмін міг би, і є кошти для цього, виділити хоча б 20-30 мільярдів гривень і розподілити їх рівномірно між всіма тими, хто не працюють. Не тільки давати можливість ФОПам взяти кредит, який, до речі, ще ця програма не працює повноцінно,
офіційно. Навіть якщо вони там розширили всі ці повноваження, все одно це вдається через банки. Все одно там є ризик, що це буде компенсуватися тільки відсоток, але невідомо коли і як. Так вони придумали зараз якусь допомогу для дітей, ФОПів, так? Але поки що цей механізм теж не працює. Добре, що вони придумали доплату пенсіонерам, але до всіх ще не дійшло. Добре, що придумали доплату лікарям, але теж не дійшло. Ось це бюрократія. З чим може працювати депутат? І не один, а нас багато, так? Це знімати оці от бюрократичні обмеження, тому що я вважаю взагалі, що державна система управління, вона має бути незалежною від людського фактору, від людської помилки, і при цьому мати головний пріоритет – це людське життя, цінність людського життя. Ось для цього нам, власне, треба змінювати систему саму взагалі просто влади. Я не кажу про навіть окремих облич, я зараз не говорю про корупцію, я говорю те, що вона дуже повільна в плані того, щоб справді ті зміни, які з'являються в головах окремих людей чи окремих депутатів, швидко втілювалися в реальність. В тому числі питання до Кабміну щодо швидкості прийняття. Я впевнений в тому, що їм не вистачає інформації з місць, з регіонів, з окремих точок. Таке враження, знаєте, в них цих от датчиків якихось не вистачає на місцях, де вони щитують реальність і тоді починають приймати рішення. Вони загальмовують цей процес. Я, знаєте, вас слухаю, Юрій. Можна відреагувати? Та, Олексій, ми вам даємо буквально коротка репліка. Я, Юрій, знаєте, я там не в образу вам точно буде це сказано, я вас слухаю, у мене таке враження, що Кабмін все ще не призначений «Слугою народу», а призначений, наприклад, «Єс Солідарність» сформувала Кабмін, от і Олексій Гончаренко керує тим Кабміном. Ну, це такий, знаєте, жарт. Насправді, це відчуття не тільки вас. Нам кажуть, немає датчиків. Вчора під Кабінет міністрів прийшли підприємці. Вже датчики не витримали, розумієте? Датчики вже втомилися чекати на місцях і прийшли під Кабмін. Просте запитання, як ви думаєте, хто з членів уряду вийшов до підприємців? Відповідь – ніхто. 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 Нуль. Я зайшов на засідання Кабінету міністрів, звернувся до Шмигаля. Кажу, будь ласка, стоять люди. Направте туди, я не знаю кого, будь-якого міністра. Вийдете самі. Ну, поспілкуйтесь з людьми. Люди приїхали. Карантин не карантин. Їм нема вже що їсти, вони кажуть. Просто поспілкуйтесь з людьми. З охороною, з усіма ділами. Хто, ви думаєте, вийшов? Ніхто. А ви нам розповідаєте датчики. Які датчики? Ось вони люди. І вон, із цими людьми, якою ви слуги народу себе назвали, ви не хочете з ними спілкуватись? Ваш уряд. Ваш уряд. Олексій, ви мене, напевно, не чуєте. Я вам ще раз повторюю. Ні, ну, дивись, я вас не готовий спілкуватися. Я слухав весь ваш спіч про датчики. Я підтримую подібні ініціативи. Я хотів би далі сказати свою думку коротко, і я можу якби з дискусії цієї вийти. Я хочу звернути вашу увагу. Ви сказали, я енергетичний комітет, питайте мене. Та ось я, не одразу, бо я завершу, але вам таки закину пас. А де в нас міністр енергетики? 2 місяці є уряду, 2 місяці. І немає міністра енергетики, немає міністра освіти, немає міністра культури. Це європейський уряд ми сформували. 2 місяці ніколи в історії України, які сумніваються в рішенні прийняття. В історії України такого ніколи не було. Розумієте? Абсолютно ніколи. Я не погоджуся. Супрун була виконувачем обов'язків практично всю свою каденцію. Я вам сказав про 3 міністрів. Ви кажете мені про 1 міністра, а і це неправильно було. А я вам кажу про 3 міністрів. 3, не 1 міністра, в тому числі міністра енергетики, ключової абсолютно галузі. Ви можете вигадувати будь-яке... Задавайте питання пану Шмигалю, я його так само задаю йому це питання. Чому не призначається? Пан Юрій, на відміну від мене, ви голосували за пана Шмигаля. Ви його зробили прем'єром, я його прем'єром не робив. Я не голосував за Шмигаля. Що я його можу яке питання задати? А ось ви його привели на посаду, як до нього Гончарука, як до нього Милованова, який був з Гончаруком, тепер Шмигаля. Тож, вибачте, це ваша відповідальність запитати Шмигаля, де міністр, чому не виходять до людей, чому не спілкуються з людьми, чому я наведу один приклад останній. Сьогодні засідання Верховної Ради. Європейська Солідарність збирала підписи, давайте розглянемо закон про державне страхування медиків. Бо в нас кожен 5-й захворівший медик, багато померло. Давайте, щоб 1 мільйон гривень, якщо помер, не дай Боже, страхування. Там тому, хто захворів, серйозні виплати. Давайте зробимо зібрали це. Зібрали підписи? Ну, так, «Слуга народу» не дав жодного підписа. 2 фракції не дали. «Слуга народу» і «Батьківщина». Але ви знайшли час сьогодні. Я взагалі не бачив, як ви збирали ці підписи. Я навіть не чув про це. Пан Юрій, я з задоволенням,
Я почув вас. Я чув про вашу ініціативу кілька днів тому, але я не бачив підписного листа. І дамо вам цей підписний лист. Дуже буду радий побачити там ваш підпис. Ми зібрали 114 підписів на цю хвилину. Але, щоб глядачі зрозуміли, на що сьогодні влада, бо це влада формувала порядок денний, знайшла час на ратифікацію угоди щодо буряка і насіння. Значить, це угода там міжнародна про те, як ми будемо разом працювати над насінням буряка. Ну я все розумію, але ви знаєте, що це важливо для аграрії. Да, дуже це важливо. Я зараз не з аграрного комітету, але вони вам пояснять, чому це важливо, тому що зараз весна. І, власне, тому це зараз важливо. Особливо під час пандемії, коли в нас кожен п'ятий медик хворий, послухайте, це безумовно вас так багато це голосування зайняло часу, ну про що ми говоримо? Ну це 100%. Без цієї ратифікації точно б держава впала. А ми вам підписний лист обов'язково передамо. Дякую вам за те, що ви готові підписатися. Це буде позитивно. Звертайтесь.